Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. В Україні триває загальна військова мобілізація. Як, де і хто має право вручати повістки? Що робити, якщо ваші цивільні права порушуються? Та яка відповідальність передбачена для ухилянтів? Про це та інше сьогодні поговоримо з юристом Володимир Шаблистий в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Почнемо з загального і далі поетапно. Тож, коли повістка вважається врученою законно? Так, гарне питання. Почнемо, звичайно, загально, але одразу хочу сказати, що коли у нас з вами було введено воєнний стан у зв'язку з російським вторгненням 24 лютого 2022 року, відповідно указ президента затвердила Верховна Рада України, було оголошено воєнний стан в країні, особливий правовий режим, і автоматично, згідно з законом про правовий режим воєнно-надзвичайного стану, було оголошено на воєнний стан, і згідно з законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, було оголошено мобілізацію. Тобто, скільки буде тривати військовий стан в країні, стільки буде тривати загальна мобілізація. Тобто, немає такого, що там, а ось завтра починається чи всім з'явитися по старому військомати, по новому територіальні центри комплектації соціальної підтримки, такого немає. Таким чином, згідно з нашою Конституцією України, кожен громадянин України має обов'язок захищати вітчизну, територіальну цілісність нашої держави. Тому, якщо ми говоримо про повістки, коли був оголошений воєнний стан, згідно з тими приписами, які ми маємо на сьогоднішній день в країні, кожен свідомий громадянин України мав добровільно з'явитися, давайте по-старому говорити, до військомату. Для уточнення анкетних даних, для можливого проходження військово-лікарняної комісії, для будь-чого. Тобто все відбувається в межах, в особливий період, одним з яких є воєнний стан чи військовий стан, як хто називає. І, звичайно, всі діяльність, будемо говорити, військоматів, так регулюється, саме цим передбачено. Тому з приводу повісток, звичайно, мова зараз в суспільстві – це питання трошечки, би так скажу, не дискусійне, а гостре, коли повістка вважається врученою і так далі. Тому в квітні 2023 року постановою Кабінету міністрів України були внесені зміни до положення про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки Міністерства оборони України, де було чітко зазначено, що уповноважені представники цих центрів, тобто ті особи, які роздають повістки мовою для всіх громадян зрозумілою, мають право вручати ці повістки громадянам незалежно від місця їх перебування. Тобто в місті Дніпро, якщо хтось приїхав, знайомий в місті Дніпро, гуляєте по парку, підійшли представники, представились, вручили повістку, повістка є абсолютно законною. Тобто тільки представники центрів комплектування мають законне право вручати повістки? Абсолютно правильно. На сьогоднішній день питання до врегулювання питання вручення повісток, коли, наприклад, виписувалися повістки просто бланк з гербовою печаткою, з підписом, а прізвище, ім'я, по батькові, паспортні дані особи вже просто вписувалось по ходу. Тобто до внесення змін до постанови Кабінету міністрів до квітня 2023 року, це, звичайно, питання в межах воєнного стану, звичайно, виглядало, скажімо так, проблемно-дискусійним. Але знову ж таки, на сьогоднішній день питання оповіщення, що в законі окремо, в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, є два поняття. Це питання оповіщення і питання вручення повісток. Оповіщення – це, звичайно, навіть коли смс або телефонний дзвінок, потрібно з'явитися до військомату для уточнення певних даних. А питання вручення повістки, для того, щоб це, як передбачено процедурою, звичайно, представники, уповноважені представники військоматів, виключно вони на сьогоднішній день це мають робити. Тому саме так, саме представники, для наших громадян, зрозумілою мовою, ми всі їх по-старому називаємо військомати. Чи можуть вручати повістку людині там, де вона навчається, працює? Так, тут ваше питання треба відповідь розділити на декілька блоків з приводу «навчається, працює». По-перше, коли було оголошено воєнний стан в країні, загальна мобілізація, кожен працівник в кожному підприємстві, основі організації, незалежно від форми власності, сюди відносяться будь-які підприємства, заводи, навчальні заклади, в кожному цьому підрозділі є відповідальна особа за військово-мобілізаційну роботу.
І дана особа мала актуалізувати дані кожного працівника, який перебуває на військовому обліку. Чи є достатні дані, коли був? Дані там навіть закордонного паспорта з приводу питань виїзду за кордон і все, що з цим пов'язано. Тобто відповідальний працівник, як правило, це кадрової служби чи кадрового підрозділу, зобов'язаний був уточнити всі ці дані і повідомити за місцем перебування цього навчального закладу чи певної установи до відповідного військомату відповідні дані. Вони там мали перевірятися, і іноді на підприємство, основну організацію приходять списки з військоматів, кому потрібно з'явитися. Тобто повістки можуть вручатися як безпосередньо, скажімо так, на вулиці чи на сьогоднішніх блокпостах в умовах війни. І питання друге, повістки можуть приходити, ну не повістки, а оповіщення. Про необхідна керівника підприємства основної організації може приходити оповіщення письмове про необхідність з'явитися конкретним працівникам цього закладу чоловічої статі, звичайно, конкретну дату, час в той військкомат за місцем реєстрації або за місцем перебування. Як правило, наприклад, візьмемо університет якийсь. Так, ну, наприклад, давайте Дніпровський національний університет. Юридична адреса в нього на проспекті Гагаріна. Значить, якщо приходить оповіщення на необхідність з'явитися працівникам до певного військомату, це приходить за місцем їхньої реєстрації. Тобто за місцем проживання працівників цього закладу може приходити оповіщення про необхідність з'явитися. І, звичайно, явка є обов'язковою. Я нагадаю, програма «Шах і мат» виходить у прямому ефірі 068-1234-854. Номер нашої студії. Ви можете писати нам у Viber, ставити запитання і оперативно отримувати їх від юриста. А ми продовжуємо, пане Володимире, чи можуть вручати повістку студентам вищих навчальних закладів, яким вже виповнилося 18 років? Дякую, гарне запитання. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в особливий період, нагадую, що в нас особливий період охоплює два поняття – воєнний і надзвичайний стан. Зараз ми маємо такий особливий період, його вид, як воєнний стан, оголошений указом президента, затверджений Верховною Радою України. То воно в законі про вищу освіту слово «студент» вживається як здобувач вищої освіти. Таким чином, ну, для наших громадян будемо вживати зрозуміле слово «студенти». Ті студенти, які навчаються на день, виключно на день і формі навчання, яким виповнилося 18 років, вони не підлягають мобілізації в особливий період, яким є воєнний стан. Канікули, академічна відпустка. Канікули охоплюються. Тобто потрібно в своєму, давайте так, закладі вищої освіти отримати довідку і з цією довідкою з'явитися до військомату за місцем проживання і актуалізувати свої дані, що я є студентом вищого, ну, університету чи інституту чи коледжу, я навчаюся на денній формі навчання, строк закінчення навчання тоді-то. Це 18 років, це може бути студент першого, другого, третього, залежно від освітньої програми. Денна форма навчання може тривати 3-4 роки. Студенти-медики там більше навчаються. Якщо ми говоримо про магістратуру, то, як правило, там 1,5 роки денна форма навчання. Але, тобто, виключно денна форма навчання не підлягає мобілізації. Звичайно, студенти заочної форми навчання підлягають призову на мобілізації на загальних підставах, як це передбачено законом. Єдиний виняток, тут потрібно для наших громадян дуже чітко всім сказати, щоб не переживали, оскільки що оповіщення, що повістка до військомату. Це не означає, що зараз візьмуть мене, когось іншого, без підготовки, і десь на передній край бойових дій захищати нашу країну. Тобто перша повістка – це передусім перевірка даних? Абсолютно правильно. Коли приходить повістка, людина зобов'язана за нею з'явитися. Перше, якщо, наприклад, зараз у нас кінець червня місяця, абсолютна більшість університетів в Україні, студенти бакалаврату, денної форми навчання, третій або четвертий курс завершують навчання, отримують диплом бакалавра права, медицини, і так далі. І хтось має намір далі вступати до магістратури. Абсолютно правильно. Якщо в цей період, коли, там, наприклад, 30 червня скоро буде, завершив навчання, і є довідка військкоматі, що завершується навчання 30.06, може в цей час прийти абсолютно законна повістка з'явитися до військкомату для уточнення анкетних даних, в першу чергу. І абсолютно спокійно військкоматі потрібно повідомити, що я
Такого-то числа, ось довідка, ви там з інтернету скачати не тяжко, зареєструвався на складання єдиного фахового вступного іспиту в магістратуру. Я збираюся з 1 вересня в своєму університеті чи іншому продовжувати навчання на денній формі навчання. Звичайно, все це враховується, але оцей період, липень-серпень, поки триватиме вступна кампанія, доки буде зарахування на денну форму навчання магістратуру, даний вже студент з вищою освітою, бакалавр, там, правоохоронної діяльності, медицини, металургії. Він уточнює анкетні дані, проходить військову лікарняну комісію. Йому присвоюється відповідно, що якась в залежності від стану здоров'я, тобто чи обмежено придатний, чи придатний до військової служби в умовах воєнного статусу. Все це триває. І якщо придатний, і далі вступає до магістратури. І якщо придатний, вступає, одразу отримувати в своєму університеті довідку, що є студентом денної форми навчання магістратури, строк навчання там з 1 вересня 2023 року до, наприклад, там 1 квітня 2025 року. І все. І в цей час людина так отримує або це називається відстрочка, і в цей час студент знову денної форми навчання не підлягає мобілізації в особливий період, яким є воєнний стан. От ви вже згадали про оповіщення телефоном, все ж... Чи можна вручити повістку телефоном, чи це більш запрошення для того, щоб людина прийшла до військкомату? І чим може обернутися ухиляння ось від такого запрошення? Ну, підемо з кінця. Оскільки в різних соціальних мережах, в YouTube-каналах, по окремими представниками, ті, що хочуть за рахунок підписок і переглядів заробити кошти в першу чергу на багатьох переглядах, складається враження про те, що неявка до військкомату – наприклад, що стаття в кодексі про адмінправопорушення називається там неявка до військкомату, а зараз вони називаються територіальні центри комплектації соціальної підтримки, тобто адмінвідповідальність є незаконною. Для всіх хочу повідомити, що у нас є стаття в кодексі України про адмінправопорушення, стаття 210 зі значком 1, яка диспозиція якої встановлює штрафні санкції, керівником військкомату має право накладати самостійно, саме за порушення вимог мобілізаційної підготовки та мобілізації. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає, що оповіщення по телефону, в тому числі з'явитися, або відмова від повістки – це є порушення мобілізаційних заходів. І це вже адміністративна. І це є адміністративна. В кодексі України про адмінправопорушення немає, куди з'явитися – чи військкомат, чи територіальний центр. Там чітко є, що ти порушив вимоги. Таким чином, ми всі військовозобов'язані, особи чоловічої статі. І якщо є телефоном, потрібно з'явитися. Можна прямо говорити, коли я можу підійти, коли зручно з роботою, навчанням чи так далі. Якщо вже людина отримує повістку і не являється, тут же йде мова про порушення саме вимог закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Тому, не дивлячись ні на що, отримавши повістку, потрібно з'явитися до військкомату, уточнити анкетні дані, вияснити взагалі, чому я отримав повістку. Оскільки, ви знаєте, на жаль, війна, ні до війни ніхто не був готовий. І я особисто мав такий, знаєте, трошечки печальний досвід, коли в нашій 16, в нашій одній з лікарень нашого міста перебував ранений друг, знайомий. І під час того, поки ми його лікували, перебували, йому за місцем проживання прийшла повістка. Ну, абсолютно спокійно відреагували. Крім, взяли довідку, що людина лікується. Ми просто ще взяли, сфотографували стан людини на лікарняному ліжку, відправили туди, відправили на відповідний військкомат, на номер телефону, на вайбер, як питання знялося. Тому що списки, електронні реєстри, все накладується. До війни дійсно ніхто не був готовий. Наше головне завдання – перемогти. І для цього, іноді для цього в умовах воєнного стану дуже багато питань якраз списується тих, що не врегульовано законодавство, списується на умови воєнного стану. Потрібно в першу чергу бути людиною. Пане Володимире, якщо вже торкнулися теми відповідальності, кримінальна відповідальність, у яких випадках може наступити, це вже друга повістка, третя, яка ситуація? Насправді, слава Богу, друга, третя повістка в Україні, правило таке, не діє. Оскільки це так звана для юристів, фахівців галузі кримінальної юстиції є так звана адміністративна преюдиція, вона, слава Богу, майже в Україні не застосовується, це радянський рудимент в країні так званій Російській Федерації, воно активно застосовується. На сьогоднішній день
Ухилення від призову за мобілізацією – це стаття 336 Кримінального кодексу. Там до 3 років позбавлення волі. І стаття 335 – це ухилення від призову за мобілізацією осіб офіцерського складу і ухилення від призову на строкову військову службу. Що тут мається на увазі? Ну, по-перше, ухилення від призову за мобілізацію, кримінальна відповідальність настає тоді, коли людина взагалі відмовляється. Вона є військово зобов'язаною. Коли рашисти вторглися, відібрали у нас Крим, потім вторглися на Донбас, дуже часто людина просто писала відмову. Приходить представник військкомату, каже: «Добрий день, вам потрібно з'явитися», каже: «Я відмовляюся». І це ніяк не каралося за ні, абсолютно. Якщо людина відмовляється, є обов'язок захищати вітчизну. Вона в військкоматі документи в порядку, визнана військово-лікарняною комісією, придатною до військової служби. Людина повністю відмовляється. Відмова від призову за мобілізацію є утворює склад кримінального правопорушення, передбачено статтею 336. Звичайно, до повномасштабного вторгнення абсолютна більшість громадян або каралася штрафом, або так званим умовним засудженням, але випадки такі знову ж були. На сьогоднішній день таких випадків дуже мало, оскільки в країні йде війна і все обмежується або бесідою з представниками військкоматів і максимум адміністративна відповідальність. Наприклад, точно знаю, що по місту Дніпру, можливо, декілька всього справ наші суди розглядали про ухилення від призову за мобілізацію. Тобто в цьому напрямку якраз йде вже робота тих же військкоматів, представників, щоб пояснювати, щоб люди приходили, не боялися уточняти свої анкетні дані. Оскільки неявка на уточнити військові дані, складення протоколу про адмінправопорушення потім може тягнути за собою, якщо людина взагалі відмовляється від мобілізації, хоча є військовозобов'язаною, може тягнути кримінальну відповідальність. Тобто кримінальна відповідальність – це крайній захід, який застосовується, ну, людина просто не хоче. Людина хоче отримувати гідну зарплату, людина хоче отримувати всі благами, яка забезпечує країна, а захищати не хочу. От коли взагалі не хочу захищати, але хочу, щоб в мене все було, от тоді, в принципі, може наступати кримінальна відповідальність такою вже, знаєте, публіцистично-побутовою мовою, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Пане Володимире, ви сказали, що повістки можуть вручати зараз будь-де, на вулиці, у торговому центрі, на роботі, так, під час навчання. Якщо у людини немає з собою документів, як бути? Ну, тут питаннячко, знову ж таки, двояке. По-перше, згідно з Законом України про правові режими воєнного надзвичайного стану, під час оголошення зараз в Україні діє воєнний стан, будь-який громадянин України поза своїм мешканням зобов'язаний перебувати із документами, що посвідчують його особу. Це наш обов'язок. Вимагає того закон. Санкції якісь передбачені, якщо людина не вимагає закон. Пересвідчитись, якщо, наприклад, є підозри, ну от поліцейський патруль, каже: «Добрий день, в мене є підозри, у вас в рюкзачку, можливо, щось знаходиться незаконне, придивіть там, можете добровільно показати вміст рюкзака, наприклад». Звичайно, не придивлю, будь ласка, хто ви? У мене немає паспорта. Тобто, або там з телефону в Дія, зараз в молоді, по-моєму, до 40 років всіх є в телефоні Дія, згідно з нашим законодавством, це є автоматично і підтвердженням, і відсутність паперових прав можна в додаток в Дію продемонструвати. Тобто відсутність документа, що посвідчує особу, в принципі, може слугувати адміністративним затриманням до 2 годин для доставки до відділу поліції найближчого для встановлення особи. Тобто це той максимум адміністративне затримання, встановлення особи. В принципі, на цьому все. А от я хотіла уточнити, чому зараз з представниками центрів комплектування, військкоматів, поліцейські? Ну, знову ж таки, це рішення було викликано тим резонансом, яке викликане саме працівниками військкоматів, які вручають повістки. По-перше, поліцейські здебільшого в своїй більшості мають юридичну освіту або ґрунтовні знання, скажімо так, в галузі права, правоохоронної діяльності. Їх навчають в університетах чи в академіях поліції нормального, вічливого спілкування з людьми, що потрібно, який алгоритм дій, як потрібно застосовувати закон України про національну поліцію на практиці. Оскільки я не хочу сказати, що представники військкоматів, вони є військовими. Дуже зараз багато наших хлопців, тих, що роздають повістки військовослужбовців, вони визнані обмежено придатними до військової служби через поранення, отримані в бою.
І їм оці юридичні тонкощі, коли пред'являти, як до людини звернутися нормальною мовою, це одне. Але на підставі чого? Пред'явіть документи. Тобто виникає дуже багато різних, може виникнути запитань. І саме для цього абсолютно нормально, так би мовити, в патрулі, скажімо так, ви група. Ви сказали, що якщо людина відмовляється брати повістку, то її можуть затримати, а право затримати мають тільки поліцейські. Ні, в тому то й справа, дійсно, оскільки затримання адміністративне для встановлення особи до двох годин, для встановлення особи при відсутності документів. Для всіх наших громадян дуже хочу, щоб всі розуміли, у нас із вами на сьогоднішній день є в Кримінальному кодексі декілька статей, в Кримінальному саме кодексі, які, скажімо так, охороняють правоохоронців та військовослужбовців, які під час виконання ними своїх службових обов'язків. Тобто намагання там зірвати погони, плюнути в обличчя, не дай Боже вирвати зброю, доторкнутися до зброї, зараз всі зі зброєю. Все це тягне зараз в умовах воєнний, взагалі, вчинення любого правопорушення в умовах воєнного стану є обтяжуючою обставиною. Ми вже, здається, з вами чи з вашими колегами говорили, що з березня 2022 року крадіжка з супермаркету палки ковбаси, це є особливо тяжким, тяжким злочином, від 5 до 8 років з конфіскацією майна. Але трішки відійшли. Тобто ми відійшли, але щоб зрозуміли тут особливість, що таке воєнний стан. І коли ти в умовах воєнного стану намагаєшся нецензурно виражатися на адресу, відмовляється, десь штовхнути, шарпнути, за звичайних умов, це взагалі для правової держави це нонсенс. Але коли в умовах війни це відбувається, тобто люди виконують свій службовий обов'язок, звичайно, це може розцінюватися як напад на працівника поліції чи військовослужбовця. Чому працівники поліції разом з військовослужбовцями перебувають? Так, представниками військкоматів. Оскільки для того, щоб, скажімо так, військовослужбовець в своїх повноваженнях значно обмежений, для того, щоб застосувати силу, не дай Боже, зброю по відношенню до того, хто на нього може нападати. Пане Володимире, небагато залишається ефірного часу. Все ж хотілося б роз'яснити основні ще питання на блокпостах. Чи мають право зупиняти автівки та вручати повістки? Дякую. Знову ж таки, в нас сьогодні ще не питання, то воно потребує розлогої відповіді. Спробую коротко. З приводу наших блокпостів. Дійсно, ми всі переглядаємо там, а чи закони блокпостам, і так далі. На сьогоднішній день хочу для всіх сказати, в країні йде війна. Якщо це зворотнє, одразу зворотнє питання. Якщо комусь не подобається, що його треба зупинятися на блокпосту, що потрібно пред'являти документи, а не вимагати, чого ми не зупинили. На блокпосту це не є підстава для зупинки. Ти автоматично зобов'язаний зупинитися, надати необхідні документи. Абсолютно законно можуть запитати в громадянина, чи є документи, що підтверджують там бронь, від мобілізації, так, чи є документи, що ти не підлягаєш мобілізації, чи можливо зняти з обліку за станом здоров'я, чи в тебе є військово-обліковий документ з собою. Уточнення інформації, от як таку повістку можуть вручити? Абсолютно, якщо людина, якщо громадянин пересувається, зупинився на блокпосту, уточнила анкетні дані, каже, в мене немає відомості, ні військово-облікового документа, в мене ось є документи з собою. Абсолютно законно на блокпосту представник військкомату виписує абсолютно законну повістку, яку громадянин зобов'язаний виконати. Коли починаються різні оці, так би мовити, знімання відео для соцмереж, то я б таким громадянам, водіям порекомендував би, зараз в літній часті, здається, 12 годин службу несуть на блокпосту, а от взимку, восени, весною, сніг, мороз, дощ, 12 годин просто разом з поліцейським, з представником військомату, просто постояти на блокпосту 12 годин. От чи будуть тоді, чи буде таке бажання, чи буде бажання задавати? В країні йде війна. Несуть службу просто, знаєте, це є інформація, яка не підлягає відомості загалом, скільки на початку війни було зупинено зброї, скільки було затримано злочинців, скільки було затримано диверсантів на тих же блокпостах. Знімають зазвичай неправильно привітався, неправильно звернувся. А коли, наприклад, поліцейські щойно зупинили, в автомобілі була зброя, було силове затримання, година, ще пульс зашкалює, адреналін, слава Богу, всі живі. Знову приступили до служби далі, живі-здорові. І тут зупиняє, інший громадянин спиняється і починає розказувати, що він громадянин планети і так далі. Тобто тут потрібно всім працювати на перемогу.
Дякую вам, пане Володимире, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за роз'яснення. На жаль, ефірний час сплинув швидко, але я думаю, тема відкрита, запитань ще багато, тож зустрінемося з вами з цього приводу. Разом до перемоги, виключно так. Дякую. Дякую. Володимир Шаблистий, юрист, завідувач кафедри кримінально-правових дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, сьогодні був в гостях у студії. Говорили ми про правила вручення повісток у воєнний час. Дякуємо, що нас дивилися. Зустрінемося вже у середу.